Колона сформувалась біля головних воріт парку «Перемога», що на проспекті Героїв України. Маршрут визначили наступний. Пушкінською колона рушила до вулиці Шевченка. Першими йшли музиканти оркестру, за ними командування бригади. Далі структурні підрозділи. Командири батальйонів несли портрети загиблих у цій ротації бійців. На перехрестях колону зустрічали містяни синьо-жовтими надувними кулями, прапорами. Повернувши з Пушкінської на Шевченко, особовий склад дійшов до Соборної. Звідки цією ж вулицею морпіхи рушили до пам'ятнику десанта Костянтина Ольшанського. Тут на бійців вже чекали рідні та близькі. Зустрічаю чоловіка. Слава Богу, дочекалася. Живий і здоровий. І сподіваємося, що так буде і надалі, і взагалі, що буде перемога за нами. Скільки б не бачилися, дуже довго завжди. Завжди дуже довго чекаєш, але вірю, чекаю і приїжджає. За півроку перебування на сході країни бригада втратила 15 побратимів. З честю і гідністю виконали всі задачі, поставлені перед цими частинами. На жаль, у нас є втрати. Ми шануємо всіх загиблих морських піхотинців. Ну і є чим відзвітуватись, що ми досягли. Насамперед, ми були, як кажуть, в межах виконання мінських домовленостей, але ж коли нас щипали, ми давали адекватну відповідь. 21-річний Олександр Линчевський з Черкащини, чиє фото тримають в руках бойові побратими, загинув на Донеччині під час обстрілу. Серед присутніх – його батьки. Новий. Не дочекалися. А що сталося? Снайпер. Снайпер. Загинув. Загинув. От кулі снайпера. 11 вересня. Хвилина мовчання. Покладання квітів. Ця ротація дуже у нас була важка, противник дуже давав агресивну відповідь, дуже були втрати в нас, ну, нас це нічого не зламало, ми йшли, стояли до кінця, впевнено, давали адекватну відповідь, ну, нас всі вдома чекали, наші рідні, жінки, сім'я і дружина. І донька. Поклавши квіти, бійці та командування перейшли до Миколаївського академічного художнього драматичного театру, де їх нагороджували представники різних гілок влади та вище командування. Командувач військово-морських сил України Ігор Воронченко вручив командирам 36-ї бригади Андрію Гонатову та 406-ї артбригади Андрію Шубіну сертифікати на заселення військовослужбовців за контрактом у казарми поліпшеного типу. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.